Фактично кожен із вас знає про такий гібрид огірка, як директор від компанії Нюнемс. У цьому відео ми покажемо, як він виглядає ззовні та зсередині. Отож, роздивимося його поближче. У даного огірка красивий темно-зелений насичений колір. Як бачите, середня довжина плоду. Він дрібно-бугорчатий, добре зберігає шипи. Навіть зараз, після того, як ми його помили, деякі шипи ще залишилися. Також можна сказати, що плоди дуже вирівняні, гарної форми. Всі рівномірні, фактично один в один і не утворюють бочку. Тепер давайте подивимось, який він всередині. Як бачите, всередині огірок дуже гарний, у нього не дуже товсті стінки. Також гарна серединка, дуже ароматний, шкода, що камера не передає запах, але запах дуже приємний. Світло-зелений колір, давайте ще розріжемо його поперек. Як бачите, навіть тут просліджується, всередині дуже гарний малюнок у огірка. Також давайте спробуємо його на смак. Огірок дуже солодкий, із приємним присмаком і післясмаком. Тому, в принципі, він чудово підійде як для свіжого використання, для салатів, так і, наприклад, для консервування. Дякуємо за те, що дивитесь наші відео. Підписуйтесь на канал.